У зв'язку з російською агресією проти України останнім часом у багатьох населених пунктах нашої країни було змінено назви вулиць, провулків, проїздів. Змінювати при цьому місце реєстрації у паспорті українцям не обов'язково, адже законодавство не передбачає обов'язку вносити подібні відомості, оскільки зміна назви вулиці не є зміною реєстрації місця проживання. На даний час стає дуже актуальним в кожному населеному пункті зміни назв вулиць, площ у зв'язку з відходом від таких радянських назв, навіть від літературних діячів, тому воно дуже актуальне. На даний час законодавство не зобов'язує людей вносити зміни і ходити навіть у тих людей, які старі паспорти, у вигляді книжечок, звертатись до ЦНАПів, щоб змінили дану реєстрацію, а людей, які вже пластикові карточки, ходити за новими довідками. Це не передбачено. Разом з цим є випадки, коли, наприклад, для юридичних осіб або фізичних осіб-підприємців, вони зобов'язані звернутися до відповідних реєстраторів, щоб вносити зміни. Але законом також не передбачено кінцевий строк. Актуальна назва вулиці чи проспекту вказується під час обміну паспорта чи зміни прізвища, тобто коли виникає безпосередня потреба. Обов'язків щодо зміни відповідних своїх документів не потрібно. Однак рано чи пізно кожна людина з цим зіткнеться, коли треба буде звернутися до будь-яких державних органів або органів місцевого самоврядування, і буде виявлено, що відповідні записи у паспортних документах не відповідають актуальному стані, тоді і буде зроблений відповідний запис, це не займає багато часу і не потребує додаткових фінансових витрат. Але на даний час не треба бігти і ставати в черги і змінювати відповідні зміни. Оскільки власні назви змінюються в умовах декомунізації, то цей процес є безкоштовним. Такі зміни для фізичних осіб є безкоштовним і для юридичних осіб та фізичних осіб у тих випадках, коли назва вулиці відбувається у зв'язку з декомунізацією, також є безкоштовним. Така не стягується відповідний адміністративний збір. У зв'язку з змінами назв вулиць, однозначно, що ті всі таблички, які бачимо на будинках, які орієнтири для нас, вони будуть змінюватись. Це однозначно відповідні додаткові витрати, але без цього ніяк. А для підприємців, які, наприклад, відповідні вивіски, рекламу здають свої оголошення з відповідними адресами, у свою чергу також законодавством передбачено, що має бути актуальна адреса. Тобто це можливо в деяких випадках, коли, думаю, до цього не дійде, можна трактувати як дезінформацію своїх клієнтів, не відповідає дійсності, оскільки назва змінено назву. Тому такі зміни також потрібно буде вносити, але також немає будь-яких обмежень, що там за 10, 20, 30 днів ви зобов'язані це зробити. Тобто в добровільному порядку, на свій власний розсуд, у власних межах можливостей. Також чинним законодавством не передбачена необхідність внесення змін до документа про право власності на нерухоме майно у зв'язку з перейменуванням вулиці, на якій воно розміщене.